Деко алюмінієве, перфароване, без покриття, 600x420 мм, торгової марки Brilis. Деко виготовлене за європейськими стандартами з харчового алюмінію марки 3003, товщиною 1,5 мм та перфорацією 3 мм. У деко є 4 борта, 3 під кутом 90 градусів, зварні, 4 під кутом 45 градусів. Це полегшує розвантаження готової продукції з деко. Висота бортів 20 мм. Перфорація дозволяє тісту дихати та робить його пухким. Деко легке та зручне в використанні, просто чиститься, розраховане на робочу температуру 400 градусів Цельсія.